Волонтери, спецпризначенці і поліцейські заїжджають до прифронтового села у Вовчанській громаді. Працюють декількома групами. Давай, залазь. Перший, другий, третій. Працювати стараються швидко, бо прильоти тут постійно. Перед тим, як нам позвонили, ми виходили на город, на той стороні, я не знаю, дім, сарай, щось горить, ми виходили, і дим десь як пор. Вторий, чуть трошки далі, на Чаплівку бахнуло. Прилітало вже практично у кожен двір. Люди змучені обстрілами і тому швидко погоджуються виїхати. Все на психіку впливає, на дітей, на все. І на стайкову, і на молодіж, на все. Коли в п'ятницю позвонили, вони, в принципі, раді були. Багато людей прив'язано до своїх домівок, до своїх, вони звикли жити тут, вони бояться якихось перемін, і іноді їх навіть не лякають постійні обстріли. Але все рівно вдається їх мовити. Безпека дітей на першу чергу повинна стояти у них. Вони всі згодні з цим. Цей хлопчик притискає до себе кошеня. Каже, лишити його не може. Мішка. Скільки це кошені? Третій місяць. Доки тихо, правоохоронці працюють злагоджено і швидко. Здрасте, хто їде у вас? Мама з дочкою, так? Так, я їду. Все, добре. Завантажилися і автобуси швидко від'їжджають. Бо в небі ближче до кордону вже кружляє ворожий дрон, а значить, скоро можуть початися обстріли. Світлана Шепера, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».